Всі ми мріємо жити в екологічно чистому середовищі. Боремося за чисті річки, джерела, поля, повітря. А що відбувається сьогодні в Балтії? Річка Кодима, яка розділяє місто, зараз не те, що не приваблює людей, а відштовхує від себе тим смородом, який від неї розповсюджується. Що ж тут відбувається? Сьогодні, коли до мене звернулися громадяни міста Балти і привели мене сюди і вказали, які великі порушення по екології, я був вимушений звернутися на 102. Приїжджала міліція, все ми це зафіксували. Я визвав особисто слідчого з Балтського райвідділу, сам повідомив на урядову гарячу лінію, це можна перепровірити, що такі великі порушення в екології відбуваються в Балтському районі. В мене, як посада голови антикорупційного комітету, я не байдужий до виконання своїх обов'язків і по захисту населення від свавілля державних чиновників, які знаходяться по сьогоднішній день при владі і використовують своє службове становище. З цим питанням ми зверталися, на якій основі була передані балтські водяні мережі, і також відвод переробки нечистот, і чому була передача з великими порушеннями постанови Кабінету міністрів 787. Це не було експертної оцінки. Передача такого майна по залишковій вартості заборонена. Все це знав і юрист, і все це знав секретар, які внесли до сесійної зали ці документи. А ті депутати, які проголосували за таке рішення, пішли у змову в місті із головою міської ради, паном Мазуром Сергієм Сергійовичем. На сьогоднішній день питання фактично не розрішено і відповіді я не отримав. У нас була відпрацьована схема у міській раді, що міський голова мав своїх людей, де протолкнути, де протягнути деякі питання по міській раді. Там депутати навіть могли і не знати, але у нього була круг людей, через яких він рішав ці свої питання. Голова антикорупційного комітету в Балтському районі Михайло Чабанюк запросив на місце аварії депутатів Балтської районної ради, щоб зафіксувати факт порушення, та показав місце витоку нечистот в річку з каналізаційної труби. Яка риба може бути в цій річці і як наші онуки можуть купатися в цій річці, якщо влада довела до такого стану річку державного значення? І яка вонь, що неможливо стояти смерет возлі річки? І це не один рік таке відбувається. Коли тільки вибори, ми починаємо людям обіцяти і на цьому все. Одні обіцянки і більше ніяких виконань. Ми повинні відреагувати, ми будемо зараз зустрічати з Коновалом Сергієм Івановичем. Хай він нам прокоментує, що це за врізка, чому на теперішній час нечистоти скидаються в воду, в пойму річки Кодими. І тепер ми розуміємо, чому деякі доброжелателі кричали, аж захрипли, що от перекрили Кодиму. Та сюди не то, що риба не попливе, тут ні качка, ні тут людина дихати неможливо бути. Ну, відповідно, звісно, тут більше питань до депутатів міської ради, до особисто до мера міста, нині діючого. Тому що, так як мені каже голова антикорупційного комітету, це ватханалія відбувається на останніх 3 роки вже. На виклик депутатів прибули директор приватного підприємства «Водоканал» Сергій Коновал та директор приватного підприємства «Каналізаційні мережі» Микола Холіч, які пояснили. Коли качається насосна станція, значить у нас туди висота підйому 100 метрів. У них одразу на манометрі показує давлення десятку. Сразу. От зараз він вам приїде, спеціаліст скаже, який там непосередньо працює. Якби воно текло, то у нас би на манометрі давлення не було б. Далі воно йде на очисні сооруження молочно-консервного комбінату. І вони перерабатують стоки. Ми їм за це платимо гроші. Все. Євгеній Євгенович, сьогодні ви, як депутат ще ось цієї каденції районної ради, як ви бачите вирішення цього питання? Що потрібно робити? Ну, по-перше, я хотів би повернутися трошки більше в історію нашого міста і, мабуть, задати запитання, а де наша резервна відка каналізації, а де наша взагалі каналізаційна мережа, де вона знаходиться? Я дам відповідь, по факту її не существує. Чому не существує? Тому що, перебуваючи на посаді голови районної державної адміністрації, я особисто із апаратом, міліцією, правоохоронними органами ловили, да? Ловили злочинців, які арештовували екскаватора, арештовували копачів каналізаційної мережі, але потім все розтаяло, все викопалося. І сьогодні ми бачимо такий кричущий факт, да, на річці Кодима, куди нечистоти скидаються і течуть куди? Туди, де всі купаються. Це Гольманське водосховище чи Переліцьке водосховище, будемо називати його правильніше. Тече туди і потім везеться риба на прилавки одеських, київських магазинів. А це екологія, це здоров'я.
І я думаю, що запитань тут багато. Ці запитання треба задавати, починаючи із мера міста, голови районної державної адміністрації, районної ради, до всієї вертикалі влади. Цілком зрозуміло, що це питання за 5 днів до виборів, воно вже не вирішиться, тому що закінчується каденція перебування депутатів нинішнього скликання. Ну, я розумію, що це повинно стати пріоритетним питанням перед депутатами міської ради нового скликання та перед головою міської територіальної громади, який буде обраний на новий термін. Питання дуже важливе, зрозуміло, тут не тільки екологія. Це життя людей, міста, в першу чергу, Балтського, Любашівського, Кривоозерського і міста Одеси, де скидаються ці всі нечистоти. Ви можете представити, скільки це мільйонів людей потерпає без відповідальних дій влади? Во-первых, це неприємно, ви розумієте, це во-первых. Во-вторых, це звичайно, якщо це спускається сюди каналізація, це ж інфекційні заболівання, це ж, звісно, відражається на здоров'ї населення. Загрозливий екологічний стан річки та навколишнього середовища є лише одним із низки питань, що зібрались в голови антикорупційного комітету Балтського району Михайла Чабанюка до нинішньої влади. Міська рада у 2011 році передають парашутні склади противозаконно, шановні, на промінь Апшанському. Ну як ми можемо, коли там можна сьогодні 15 квартир видати? Пожалуйста, кожна собі людина облаштовує. Там повністю каналізація є, вода є, все є. Пожалуйста. От вам завлікти і хірургів, і не далі та і вчителів усіх сюди. Це все можливо, можливо. Небажання працювати. Є над чим подумати і над чим працювати тим, хто прийде до влади в районі вже з 26 жовтня.